це завдання ми виконаємо разом з такими кольоровими стрічками. Виявляється, з ними можна не просто грати, а малювати різні фігури. Ось давайте візьмемо кожну свою стрічку і будемо малювати, наприклад, букву О. Ось так. О-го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 -
Уявімо собі, що нам потрібно тут розмішати великий казан каші. Ось так от мішаємо. Можна повільно попробувати, потім все швидше. І дивіться, як наша стрічка закручується у спіральку. Отак от. А ще такою легенькою стрічкою дуже гарно і весело робити, я це називаю змійкою, такі зигзаги. Можна їх робити у повітрі. Дивіться, ми нашою паличкою будемо керувати вліво і вправо. Ось так. Повільно, потім ще швидше, ще швидше, ще швидше. Ось так, дивіться, яка в нас гарна змійка вийшла. Також ми можемо попробувати це зробити на землі. Наша змійка міг на землі повсти. Ось дивіться, як в нас гарно виходить. Ось так от. Ось так. Але оскільки у нас завдання є музичне, наша стрічка буде також виконувати музичне завдання. Ми разом з нею будемо дуже уважно прислухатися до музики і відгадувати разом, яку фігуру зашифрувала нам музика. Чи це буде велика буква О, чи це буде ось така фігура круговерть, чи це буде змійка, маленька, гарненька, дрібненька змійка. Ви готові? Добренько, тоді слухаємо уважно. Чуєте музику? Що це може бути? Це в нас буде велика буква О, ось така. О, О, така кругла. Дивіться, як вона закручується в музиці, як наша стрічка разом з нею закручується. Молодці. А це? Що це зараз музика робить? Музика закручується. Давайте ми її пришвидшимо. У вас виходить? Я впевнена, у вас дуже добре виходить. Закручуємо ще швидше. Дивіться, дивіться, яка в нас круговерть виходить. О, так. І призупиняємося. А тепер що це є? Змійка? Точно змійка. Давайте зробимо нашу змійку. Вправо-вліво. А так от дрібненько-дрібненько. Молодці. А ще швидше можете? Дуже добре. А повільніше? Отак от. А тепер швидше трішечки. І ще швидше. І дуже швидко. Отак. Молодці. А тепер самі вгадуйте, що це є. На за фігура. Правильно, це круговерть. Закрутили, помішали кашку нашу. Мішаємо. Крутимо, крутимо, крутимо. Молодці. І ще трішечки крутимо, крутимо. Отак от, щоб наша стрічка не впала на підлогу, крутимо її високо-високо. Отак, закрутили. А тепер слухаємо уважно. Що це є? Змійка! Давайте покажемо, як на змійка повзе по підлозі. Поповзла, поповзла, заховалася. Поповзла, поповзла, заховалася. Повзе, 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 заховалася. І знову. Що в нас залишилося? В нас залишилася велика буква О! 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 Отак! Отак! Молодці! Молодці! Дуже добре! Дуже добре! А тепер ще швидше! І ще швидше! І нас дуже швидко закручується наша буква О! Отак! Молодці! Ще, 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 ще! Друзі, молодці, награлися? Гайда, до наступних пригод!